Козяча ферма Олега Карпика працює вже 5 років. Підприємець старається з усіх сил розвивати та просувати свій бізнес. В одній соцмережі у них є власна сторінка, де можна ознайомитися з сирною продукцією. Під час зйомок ми поставили собі завдання, чому б для ферми Коза Ностра не створити ще більше професійного візуального контенту, аби зацікавити нових клієнтів. Відтак, ми не лише робили відео та записували інтерв'ю з паном Олегом, а й фото. Для цього працювала наш SMM-менеджер Даша. Вона нібито робила бекстейдж-зйомки, але насправді ми знали, що готуємо для козячої ферми фото, якими вони зможуть поділитися з усіма. І ось частина з них. Під час зйомок ми дізналися про ще одну мрію Олега Карпика, яка стосується його власної справи. Я мрію все-таки зробити те, що ми хотіли, зробити тут екотуризм. Хоча до нас вже приїжджали там якісь друзі наші, знайомі, які там з дітками приїжджали, гралися з козочками. Але я мрію зробити, щоб, можливо, не знаю, як Бог дасть, там рік-два, щоб ми тут могли облагородити і все-таки приймати людей на дегустацію сирів, щоб люди бачили, як вариться сир, щоб люди могли погратися з козочками. Певна така козотерапія, яка теж допомагає. Наша команда вирішила підтримати пана Олега у його бажанні створити справжню екофарму. Для того, аби втілити цю мрію якомога швидше в життя, ми вирішили звернутися до Центру підтримки підприємців «Дія Бізнес Тернопіль». Адже знаємо, що саме там допомагають людям, які мають власні справи, розвиватися та ставати ще кращими. Ми також хочемо долучитися до цієї ініціативи та допомогти Олегу з розвитком підприємницької справи. І насправді таких запитів у наш центр «Дія Бізнес Тернопіль» буває щодня дуже-дуже багато. Тому що ми хочемо підказати Олегу для того, аби його сирна справа вдавалася та розвивалася. В першу чергу, в нас в центрі Олег може отримати допомогу та супровід у підготовці та реалізації різноманітних грантових проєктів. Рекомендуємо йому податися на грант від держави у розмірі 250 тисяч гривень розвитку власної справи. І крім цього, в центрі можна отримати ще дуже багато інших консультацій і супроводу по виводу вашого бізнесу на інші ринки. Тому, Олеже, чекаємо вас в скорому гості. Дякуємо представникам «Дія Бізнес Тернопіль», які відгукнулися. Ми сподіваємося, що зовсім скоро ми зможемо знову відвідати ферму пана Олега, яку не впізнаємо, адже вона буде зовсім інших масштабів. У ній вироблятимуть ще більшу кількість найсмачніших сирів області, де діти зможуть познайомитися із чудовими мешканцями ферми.